гарна засмага – це рівномірна, а головне – здорова засмага. Якщо часу обмаль і дорога на улюблений пляж із непростих – гайда до солярію. Для того, чтобы хорошо подготовить кожу к загару, необходимо отскрабировать тело. Это значит, что любым скрабом, либо пилингом сделать кожу ровной и гладкой, для того, чтобы загар ложился без пятен. До речі, обираючи між вертикальним та горизонтальним солярієм, не зупиняйтесь на одному. Краще чергуйте їх, тоді засмага буде рівномірною. А перед тим, як зануритися в ніжні ультрафіолетові промені, разом із адміністратором визначаємо фототип шкіри. Їх нараховують 4. Від нього залежить тривалість ваших перших сеансів. Якщо чоловік загорає з нуля, тоді він має знайти десь з 3-4 хвилин, щоб розуміти, як його кожа реагує, в принципі, на загар, на ультрафіолет, який розлучає солярій. Якщо чоловік загорає, то йому необхідно підібрати якусь определену іншу систему, плюс креми, які допоможуть нівелювати вот цей негативний процес красноти і некрасивого якогось відтінку. Якщо ж ви належите до першого фототипу, тобто маєте білосніжну шкіру, ластовиння, руде волосся, вам взагалі краще відмовитись від процедури. Як не дивно, таке приємне заняття має чимало протипоказань, тому перед відвіданими солярію та і взагалі сезону засмаг не завадила б консультація у лікаря. Якщо ж і лікар дав добро, не забудьте захопити із собою крем спеціальний для загару в солярії, тому що те, що на сонці, використовувати можна, але це неефективно. Те, що на сонці є SPF. SPF що робить? Він убирає процентів 30 загару. Тобто чоловік приходить і загорається з SPF-ом і, грубо говоря, з'їдає свій загар на 30-50%, в зависимості від того, яке кількість SPF було в кремі. Вартість хвилини перебування в солярії варіюється від 2,5 до 8 гривень за хвилину. Мінімальним сеансом, як правило, вважається 3 хвилини. Знизити вартість ультрафіолетових процедур можна за рахунок акцій або ж придбання місячного абонемента. Ви теж досі білі, мов сметана? Тоді гайда засмагати!